скриньки в різних торгових центрах та громадських місцях розклали представники громадської організації. Адже у Сваляві збирають кошти на пристрій радіоелектронної боротьби для бійців 128-ї окремо гірсько-штурмової закарпатської бригади. Пані Надія прийшла до одного з закладів міста, аби задонатити кошти на збір для наших захисників. Вирішили внести свій маленький внесок, бо наші хлопці нас захищають, і ми мусимо їм допомагати, чим можемо. Їм там важко, а ми допомагаємо, чим можемо. Ми заходимо у цей магазин і бачимо цей надпис. І вирішили долучитися. Понад 150 тисяч гривень для придбання пристрою РЕП. Саме таку потребу намагаються закрити волонтери разом з небайдужими закарпатцями. Військовослужбовці звернулися до краян, адже потреба у таких установок на фронті наразі гостра. Бажаю міцного. Ми бійці з 28-ї окремо гірсько-штурмової бригади просимо вас долучитися до збору благодійного фонду громади Закарпаття для закупівлі системи РЕП, а саме купольної, яка буде закуплена та передана нам. Для своєчасного виконання бойових завдань та безпеки особового складу. Слава Україні! Героям слава! Системи радіоелектронної боротьби здатні глушити зв'язок противника, розвідувати потенційні цілі та передавати їхні координати військовим, а також протидіяти навалі ворожих БПЛА та ракетних ударів. Останнім часом бачимо тенденцію, що дуже часто залучають у бойових діях безпілотні апарати, от, і щоб їм протидіяти, потрібно використовувати такі системи, які мають певний принцип роботи, впливають на безпілотники ворожі, глушать їхній сигнал. І це, власне, рятує і особливий склад від враження, і техніку. Долучитися до збору можна фізично, вкинути кошти в спеціальні скриньки з відповідним маркуванням та задонатити за реквізитами, що вказані на офіційній сторінці громадської організації громади Закарпаття. Встановили скриньку для збору донатів. Хотіли б звернутися до всіх небайдужих, всіх, хто має бажання, можливості підтримати наш збір, тому що цей збір є терміновий, потрібно зібрати 150 тисяч на РЕП-систему. У наші реквізити вказані на сторінці благодійного фонду у Facebook. Публікації декілька ми публікували, плюс вказані на скринці для збору. Станом на сьогодні спільними зусиллями вдалося зібрати 80 тисяч гривень. Проте РЕП нашим бійцям потрібен якнайшвидше. Тому волонтери закликають українців донатити та допомогти нашим бійцям у наближенні перемоги.